Аріні усього 2 місяці. За цей час дівчинка отримує 3-те щеплення. Мама Аріни Анастасія, за фахом медсестра, каже, відмовлятися від вакцинації думок не виникало. Зараз садики забороняють без прививок, садик треба розвиватися, за кордон не пускають без прививок, а подорожувати ми будемо і хочемо подорожувати, тому я тільки за прививочки. Ще одна відвідувачка медзакладу – Настя Ізмайлова, мама 10-місячного Марка. Хмельничанка говорить, щеплення сину робитиме усі, бо це, на її думку, єдиний спосіб захистити малого від небезпечних недуг. Є такі хвороби, які не виліковуються, на жаль. А не робити їх зараз теж якби не зовсім варіанти, не зовсім це підходить. Тому що, а вдруг, не дай Бог, що? А ми не зробили, а можна було зробити. Або чи дитина би якось не з такими наслідками перенесла би ту чи іншу хворобу. Попри немалі суми, обидві мами вакцини купували, хоча усі щеплення, що передбачені календарем вакцинації, можна отримати безоплатно. Вони не гірші закупованих, переконує завідувачка амбулаторії. Всі вакцини є якісними. Температурні реакції, які бувають в деяких випадках, це є звичайна реакція на щеплення, і вона не несе ніякої загрози для здоров'я дітей. Нині менше батьків відмовляються від вакцинації. Якщо раніше щеплялися там 10%, 15% дітей, які проживають на дільниці, то зараз можна казати, що більше половини вже щепилися дітей. Є незначний відсоток дітей, яким щеплення робити не можна, кажуть медики. При цьому наголошують, деякі недуги, зокрема діабет чи гастроентерологічні патології, не є протипоказаннями проти щеплень. Ці діти є більш тими, що піддаються інфекційним захворюванням, тому їх в першу чергу треба щепити під контролем лікаря, можливо, навіть стаціонарі. Ольга Нісм'янова, Ярослава Антошевська, Андрій Лазарук, Юрій Чорний для інформаційного випуску.